Ще у 70-х роках викладачі курсів електромонтерів станційних споруд серед інших учениць виділили дуже здібну 17-річну дівчину. Так Алла Горева отримала свою першу спеціальність у центрі зв'язку. Галузь у Кривому Розі розвивали швидкими темпами. Диплом спеціаліста Одеського інституту зв'язку відкрив нові можливості у професії. Окрім відповідальності, вона давала жінці наснагу. І сьогодні Алла Дмитрівна завдячує своїм вчителям-зв'язківцям за 37 років цікавої роботи у дружньому колективі. Я говорила, нам просто повезло, нас можна свої мозги завжди іспитати на що. Це були нові схеми. Многие большие схемы. Мы одну из первых координатных строили. Ну, для нас это была как бы новая ступенька. А потом уже пошли электронные станции. У нинішньому колективі більше 300 укртелекомівців. Лінійники, ремонтники, група технічної підтримки та центр послуг забезпечують зв'язок абонентів і по місту, і з усім зовнішнім світом. Це люди дуже-дуже високого досвіду роботи. Ми можемо конкурувати с любыми операторами зв'язку. Это очень интересная профессия, потому что постоянно новое у нас оборудование, какие-то новые вещи, инновации. Постоянно развивается связь, электросвязь. Укртелеком у сильному конкурентному середовищі прагне йти в ногу з часом. Среди нових перспективних услуг – це підключення к сети інтернет, інтерактивне телевидение пользується дуже великим спросом зараз, СІП-телефонія, підключення облачної АТС – це саме, скажімо так, нове і, мабуть, тільки у нас така услуга. Великі надії тут покладають на державний проект «В6». Новітнє обладнання допоможе надавати абонентам великих міст швидкий інтернет та ще ширший спектр послуг. Я хочу искренне пожелати вам крепкого здоров'я, оптимізму, ну і, звісно ж, розвитку. Тому що без розвитку ніякої життя бути в принципі не може. З праздником вас! Всього самого-самого лучшого! У переддень професійного свята зв'язківці приймали привітання, подарунки та заслужені нагороди. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький, Іван Баранов, програма «Місто».